Добігає до кінця перший місяць навчального року і разом з ним перший адаптаційний етап для найменших жителів шкільної країни – першачків, які ще зовсім нещодавно навіть і не уявляли собі, що таке уроки і домашні завдання. Наразі учні перших класів вже майже напрацювали алгоритм повсякденного життя в школі, продовжують опановувати правила класу. За програмою нової української школи велика увага приділяється навчанню у формі гри «Розваги». А самі навчальні класи облаштовані яскравими креативними картинами, пізнавальними стендами, що мотивують до роботи. Гармонійне поєднання кольорів створює комфортну і затишну атмосферу. Першачки із задоволенням збираються до школи та вивчають предмети, хоча назви яких ще не всі навчились вимовляти. Ну, мені дуже подобається в школі писати, вчитися, дізнаватися нове. І англійська мова подобається. Нравиться, що в мене нові друзі є. І нравиться дивитися математику, робити математику. І приміри тут робить. Ну, там є таку чудесну мову вчити математику, англійську. Вчить англійську, математику писати. І мені ще подобається, що в мене є нові друзі. Подобається урок музики, танцювати. І я радий, бо в мене є нові друзі. Мені подобається в школі урок музики, англійська, математика. І ще нові друзі. Я сьогодні дитина дня. Допомагаю вчительці і дітям. Я з гарним настроєм йду в школу. Що тобі подобається в школі? Учити англійську і рішати приміри. Мені в школі подобається ходити на урок малювання і танцювати. Деякі учні, набравшись сміливості, на камеру демонстрували свої декламаторські і артистичні здібності. Вам, друзі, байку розповім про нашого кота. Про котика, що лапки мив, лизав собі хвоста, все чіпурився, чистився, мився. Зимою в запічку лежав, а на мишей і не дивився. Сметанку лиш лизав. Так жив собі наш котик файно, і ситно їв, і тепло спав. Та лихо трапилось нежданно. У хазяїна кожух пропав, погризли миші на кусочки, лишилися самі дірки, а котик мліє холодочку. І сняться котику шкварки. Ой, Боже, що це за біда? Хазяїн скрикнув зляку, бере котяру за хвоста, другу руку ламаку. Ось я тебе навчу, видащо, як треба дбати про добро. Більше не будеш спати, ні за що. Іди геть, щоб твого духу не було. Попутав кіт по загороди, подалі, далі від людей. Ну не роби же я їм шкоди, я ж тільки не ловив мишей. І серед нас бувають такі собі коти, що ні про що не дбають, вижлискають хвости. Недаром кажуть люди, а ти не пам'ятаєш? Ну що із того буде, як дбаєш, так і маєш. Щоб полегшити звикання до школи, адаптацію, підготовка до навчального процесу майбутніх школяриків розпочинається ще із садочка, зазначає методист дошкільного навчального закладу «Золота рибка» Світлана Гапєєва. Наші вихователі дуже працьовиті люди. Насамперед, треба любити дитину, а через уміння і навички проходить розвиток дитини. Ми розвиваємо дитину відповідно наших державних документів, це тобто державного стандарту дошкільної освіти, базовий компонент дошкільної освіти, та тобто освітньої програми від 2 до 7 років дитина. Відповідно їхніх критерій. Дуже радіємо, що відповідно вимогам нової української школи у нас ще тісніший зв'язок став із школою. Тобто наші працівники, вихователі працюють, кожна група має свою
ще додаткову парціальну програму, відповідно для того, щоб розвивати дитину надалі. В школі також уже леготехнології різноманітні, відповідно до нової української школи, що в школі діти граються в перших класах. Тут завдяки в нас, я кажу, що були, гралися. От. Але що, звичайно, гра йде через розвиток, тому що ми навчаємо граючись. Ми використовуємо елементи парціальної програми «Вчимося читати» Людмили Шелестової. Індивідуальний підхід до кожної дитини, відповідно їх запросів, інтересів, цікавості. Учимо дітей підготовку дитини руки до письма, це тобто орієнтування в зошиті, малювання олівчиком, прописування олівчиком різноманітних форм зображень. Часто батьки вважають основними ознаками готовності до школи – це вміння читати, писати і рахувати. Але, як зазначають спеціалісти, це далеко не так. Бути готовим до школи означає бути готовим всьому цьому навчатися. Насамперед, у першачка має бути психологічна готовність до школи. Ну, от взагалі, чи усвідомлюємо ми, наскільки важливий період цього входження в шкільне навчання для малих дітей? Приходить 1 вересня в школу, хлопчатко там і дівчатко, не письменне. А буквально проходить 8-9 місяців, і діти вже вміють і читати більш-менш виразно, і рахувати, і вирішувати нескладні задачі, і дуже багато чого нового знають. І все це завдяки такій одноманітній, буденній, щоденній праці. Адаптація до школи. Саме для першокласників, коли ми говоримо про першокласників, це дуже важливий для них період, дуже серйозний і дуже складний. От якщо говорити про адаптацію до умов навчання в середній школі, в старшій, вищих навчальних закладах, то саме першокласники цей період переживають найважче. Проводили дослідження, яке показало, що навантаження роботи серця першокласника у перші 2 місяці приблизно ж таке, як навантаження роботи серця у космонавта під час невагомості. Тобто ви розумієте, як фізіологічно важко це діти переживають, а ще ж психологічна адаптація додається, нові правила, новий колектив, нова вчителька, у якої нові вимоги, новий графік роботи, новий режим роботи. І от все це накладається, і навіть якщо уявити, що це на плечі дорослої людини, отак навалюється в один день, як би це було важко, а що там вже говорити про дітей? Оцей процес входження в шкільне навчання першокласників називається соціально-психологічною адаптацією. І він у всіх першокласників буває. І в тих, хто легше адаптується, в тих, хто складніше. І є такі діти, що адаптуються буквально за 2 тижні, звикають до навчання, а є такі діти, які звикають до школи, до вчительки, до нового колективу і до нових вимог, ну, практично рік. І от, щоб якомога легше і якомога швидше діти налаштувалися на школу, на новий стиль свого життя, тут дуже велике значення має, як попрацюють батьки. І що лежить в основі от батьківської допомоги дітям, першокласникам під час адаптаційного періоду? Саме головне – це зробити все можливе і неможливе, щоб будинок, там, домівка не дублювала школу. Тобто, щоб тато і мама не були другою вчителькою і третім вчителем. Головне для батьків – це безумовна любов дитини, особливо в цей період, тобто любов без всяких умов. Любов не за успіхи, не любов за невдачі. Тобто ми повинні говорити саме про дуже таку тісну співпрацю батьків і дітей, першокласників, про їхню емоційну близькість і саме про емоційну підтримку. І ще Харрісон колись сказав, що ми іноді настільки налаштовуємося на оце навчання дитини і наскільки це ми серйозно до всього цього підходимо, що ми просто забуваємо, що суть будь-якої освіти – це створити щасливе життя дитини. Особливі вимоги для успішної адаптації є і для батьків-першокласників.
Дехто вважає з батьків, що от як підготувати дитину до школи? Головне їй змалювати гарну картинку, що ти прийдеш у школу, там буде гарний новий клас, особливо зараз в умовах становлення нової української школи, багато всяких там додаткових матеріалів, там будуть нові дітки, з якими ти подружишся, ви будете гратися, разом навчатися, вчителька буде хороша. І потім стається так, що коли дитина приходить в школу, і от починається ота буденність та реальність, то дитині перелаштуватися з казочок на цю реальність дуже важко. І за статистикою, через півроку навчання в першому класі, уже 40% першокласників розчаровуються в школі. Тому, звичайно, ідеалізувати школу і навчання не потрібно, казочок розказувати не потрібно, ну і залякувати школою, звичайно, не слід. Що ж робити? Як дитину змотивувати до навчання у школі, особливо в першому класі? Якось потрібно дитині взагалі пояснити, для чого вона в школу ходить, от для чого їй навчатися. І тут можна проводити паралель про те, що всі в цьому світі зайняті якоюсь справою. Бджілка мала, а й та працює. Корівка дає молоко. Тато ходить на роботу. Мама також має свою справу. І от ти тепер з 1 вересня будеш уже таким дорослим, самостійним першокласником, який буде ходити на роботу, здобувати знання. Не потрібно розказувати дитині про те, що якщо ти будеш гарно навчатися, то ти там виростеш великим, збудуєш собі успішну дуже кар'єру, будеш заробляти гроші і так далі, і так далі. Тому що всі ці поняття, особливо матеріальні, для першокласника дуже такі нереальні, не може дитина цього ще усвідомити. Взагалі дитина до 3-4 класів, до 3-4 класу навчається не для себе, а для батьків. І тому важливо просто сказати, що от ти навчайся, ми будемо тобі допомагати, ми будемо тебе підтримувати. Звичайно, нам буде дуже приємно, якщо ти будеш старатися, бо ми ж ходимо на роботу, стараємося, і нам буде приємно, коли в тебе також будуть успіхи. Якщо в тебе щось не буде виходити, ми завжди тобі поможемо, завжди тебе підтримаємо, щоб ти ні за що не переживав. Дуже важливо показувати приклад своїй дитині. Тому що, в принципі, 80% виховання дитини будь-якої – це наслідування її оточення. Не можна від дитини вимагати, щоб вона хотіла і любила читати, якщо дитина не бачить книжки у руках своїх батьків. Батьки насамперед повинні дуже критично подивитися на своє життя, на організацію свого побуту. І якщо у них якісь з цим є проблеми, то вони не можуть повчати і вимагати цього від дитини. Тобто потрібно змінити спочатку своє життя, а дитина помаленьку його наслідує, і тоді буде все добре. Ну от якщо, наприклад, ми знаємо, що дитина в перший клас, звичайно, найчастіше йде, вона не вміє читати. От в сім'ї має бути правило – жодного дня без книжки. Тобто на ніч можна прочитати книжку, можна просто в день, щоб відпочити, почитати якусь книжечку, обговорити її. Зараз дуже поширені гаджети всякі. Дуже добре буде, якщо діти разом з вами подивляться якісь пізнавальні фільми, просто якесь цікаве кіно дитяче, а не буде спостерігати одну і ту саму картинку, що мама чи тато весь час пропадають у телефоні, в якихось соціальних мережах, де, в принципі, ніякої пізнавальної інформації практично немає. Вчіть дитину запитувати. Треба їй розповідати, що, по-перше, запитувати – це ніколи не соромно, на світі не існує всезнайок людей, а по-друге, завжди краще перепитати, чим зробити щось неправильно і потім його переробити. Взагалі з дитиною треба дуже багато батькам розмовляти. Розповідати про себе, про своє дитинство, розпитувати її дитину про якісь її проблеми, про її мрії, про її плани, взагалі, як пройшов день у школі у дитини. Батькам треба пам'ятати про правило 3 хвилин.
дуже часто ми в школі спостерігаємо таку картинку. Приходить мама забирати дитину, присідає до неї так, на рівні очі в очі, обіймає, розпитує, як у неї справи, допомагає вдітися, зібратися, і вони йдуть додому, про щось розмовляють. І приходить друга мама, не відриваючись від телефону, швиденько смикає дитину, давай швидше, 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 не бачачи ні вчителя, нічого, швидко дитину забрала і пішла. І от тут дві різні мами, і перша мама, навіть не знаючи про правило цих трьох хвилин, вона інтуїтивно просто створює ситуацію емоційної близькості, яка для першокласника дуже-дуже важлива. Особливо, повторюю, перші два місяці, коли у дитини йде дуже сильний і фізіологічний, і психологічний стрес. Про що розмовляти з дитиною, коли ви її забираєте з школи? І чому важливо продумувати, як ви будете з дитиною розмовляти? Можна запитати, яку ти сьогодні оцінку отримала. Можна запитати, що ти сьогодні їв у столові, або, наприклад, чи поїв ти все те, що ми тобі дали в школі на перекус. Можна запитати, з ким ти сьогодні грався, що ти нове дізнався за сьогоднішній день, що було цікавого. Можливо, дитина хоче про щось таке не дуже приємне розповісти вам, от її теж треба вислухати. Коли ви запитуєте дитину, ви повинні розуміти, що своїми питаннями ви формуєте її пріоритети в житті. Тобто, якщо ваші перші питання і про оцінку, а потім йде обговорення цієї оцінки, чи то хорошої, чи то поганої, дитина буде вчитися для оцінювання. Для оцінювання не в тому сенсі, що яку їй оцінку поставлять, а просто от як її оцінюють зі сторони інші люди. А звичайно, буде краще, якщо дитина розумітиме, що вона ходить у школу, щоб здобути нові знання, розвиватися, досягати чогось, щоб у неї були якісь здобутки. Дуже важливо допомогти своїй дитині позитивно почувати себе у школі. Що це мається на увазі? Навіть якщо батьки чимось незадоволені, як там проходить навчальний процес у школі, щось не подобається у вчительці. Це завжди оці всі тертя, вони повинні бути між дорослими. Тобто в колі сім'ї ніколи не можна обговорювати з негативної точки зору школу, вчителів, якісь питання, якісь проблеми. Тому що у дитини, знову ж таки, в неї ще не вистроєна ця ієрархія цінностей. І вона просто-напросто буде переймати оцей ваш негатив. Звичайно ж, тоді ні про яку мотивацію до навчання ми говорити не можемо. Також психолог рекомендує слідувати деяким правилам, які необхідно внести батькам у щоденний режим їхньої дитини. Це насамперед стосується здорового сну, харчування, морального стану школяра. Ще потрібно вчити дітей спілкуватися з іншими дітками, звичайно. Дуже добре, якщо ви вдома напрацюєте певні правила, як вести себе в школі з дівчатками і хлопчиками іншими. Тому що, звичайно, у всіх свої інтереси, у всіх свої бажання, і якось треба вчитися все це узгоджувати. Ну, наприклад, можна придумати таке правило, що якщо дітки граються, а тебе не гукають, то ти повинен сам підійти запитати, можна я з вами пограюся, або самому включитися в цю гру, це не соромно. Або навпаки таке правило, що, як я вже говорила, що потрібно якнайчастіше говорити з іншими дітками, давай разом пограємося, давай почитаємо, давай разом підемо додому. Тобто оце налагодження стосунків у класі з іншими дітьми в адаптаційний період також дуже-дуже важливий. Ще хочеться сказати, звичайно ж, про режим дня. Там дуже багато всяких моментів, і це саме те, що ви можете зараз дуже багато взяти з інтернету, тому що інформації про режим дня першокласника дуже-дуже багато. Зупинюся тільки на декількох моментах – на підйомі, на харчуванні, на вкладанні спадки і на проведення вільного часу за голубим екраном. Ну, по-перше, дитину зранку треба піднімати в спокійній дуже обстановці, розрахувати час, організувати побут так, щоб ніхто не був жертвою, щоб не було ніякої біготні, смикання. Це основна задача батьків,
Тому що дитина в спокійній обстановці проснувшись, піде спокійною і позитивно налаштованою до школи. Якщо ж вона прийде до школи знервованою, агресивною, голодною, наприклад, звичайно, день піде вже не так, як воно має бути. Дуже велика проблема така, що зараз діти чомусь зранку не снідають. Дуже багатьох дітей питає, що вони або зовсім не снідають, або перехоплюють там чай з бутербродом, наприклад. Ну, тобто така сухом'ятка. А ми ж знову таки, згадавши тих самих космонавтів і взагалі ще одні, одну можу вам сказати, таку, такі факти можу одні сказати. На сьогодні дитина за рік отримує стільки інформації, скільки її прабабусі і прадідусі отримували за все життя. Тобто ви розумієте, наскільки дитина знаходиться в такому інформаційному засиллі, і все це треба сприймати, все це треба переварювати. Знову ж таки, всі оці, все нове, що вона переживає в адаптаційний період. Дитина втрачає величезну силу енергії, і її весь час треба чимось поповнювати. Тому харчування, звичайно, повноцінне, причому дуже-дуже важливе. Про вкладання спати, що я хочу сказати. Ніколи не треба перед сном згадувати якісь неприємності або, наприклад, говорити про завтрашню контрольну. Тобто це повинно бути таке дуже спокійне вкладання спати, почитати казочку, щось розповісти, погладити спинку. Дитина повинна розслабитися, 10 годин повноцінно поспати, для того, щоб зранку з відновленими силами, в доброму настрої піти в школу. Ну і про біч нашого життя сьогоднішнього. Телефони, ноутбуки, планшети, телебачення. Діти від них не відриваються. А для першокласників норма перебування за екраном – це всього півгодини, година. І тут справа не в тому, що дитина не рухається, і справа не в тому, що псується зір, хоча це також має бути. Справа в тому, що перебуваючи от в інтернеті або граючи в ці комп'ютерні ігри, на жаль, дитина не розвивається. Гальмується розвиток лівої півкулі головного мозку, яка відповідає саме за мислення і замовлення. А якщо ми знаємо, що молодший шкільний вік – це дитина така гумка, яка дуже багато енергії, дуже багато інформації може отримати, усвідомити, запам'ятати, переосмислити, то, звичайно, тим, що ми даємо дитині телефон гратися, щоб вона там, наприклад, не заважала, ми просто в дитини забираємо час, який їй дано на те, щоб вона розвивалася на подальше. Для декого адаптаційний період вже минув, і діти з легкістю долають нові сходинки до навчання. Для інших він ще триває. Але всі дорослі мають пам'ятати одне, що наші діти – це найдорожчий скарб у нашому житті. І ми насамперед маємо їх цінувати, поважати, любити і берегти. І останнє, на чому хочу зупинитися, це на те, що необхідно сказати категоричне «ні» насиллю. І емоційному, і психологічному, і тим паче фізичному. Того, що, на жаль, насилля в нашому житті сьогодні дуже часто зустрічається, і батьки чомусь думають, що вони можуть ще фізично наказувати дитину першокласника. Кожен батько, кожна мати повинна перед собою бачити такий уявний плакат, на якому великими буквами написано, що психічне здоров'я, фізичне здоров'я вашої дитини знаходиться у ваших руках. Тільки від вас воно залежить, не від школи, ні від вчителя. А саме ви цим повинні займатися, ви за це повинні переживати, і ви за це відповідальні. Тому я вам бажаю успіхів у такій співпраці з вашими дітьми. Вони вже дорослі, вони вже ваші співучасники, можна сказати, свого і вашого життя. І бажаю, щоб адаптаційний період першого класу пройшов безболісно, легко, швидко, і діти влилися в навчання. І все буде добре.